Дмитро Руді, який торік збив на смерть, на пішохідному переході трьох жінок таки сяде за грати на шість років. Також його позбавили права три роки керувати автомобілем. Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ залишив без змін вирок апеляційного суду Запорізької області стосовно Дмитра Рудя, прокуратура з таким рішенням погодилась. Від сьогодні воно набуває чинності.